Ювілей 27-ї артбригади. Сьогодні військовослужбовці святкують річницю своєї частини. Розпочали з урочистостей на плацу, далі шанували своїх побратимів, у тому числі, яких поряд уже нема. Більше розкаже моя колега Тетяна Юхта. 14 травня Сумській артбригаді виповнюється 9 років. З 2008 року це був 27-й артполк. У березні 2015-го його переформували у бригаду. Наразі військова частина налічує понад 1000 військовослужбовців, частина з них на сході країни. На плацу до ювілею нагородили кращих службовців. Далі пішли вшановувати пам'ять загиблих побратимів. Наша військова частина під час виконання завдань за призначенням в зоні проведення антитерористичної операції виконувала завдання по всій дузі фронту. Це Луганська область, це Донецький аеропорт, це і Маріупольський напрямок. І зараз також на всій дузі фронту наші підрозділи знаходяться там. Загинувших наша військова частина налічує 28 чоловік. Це бойові втрати, які переважно загинули саме під час виконання бойових завдань під час інтенсивної фази в 2014-2015 році. Після цього відправилися до Палацу культури. Напевно, покликання в душі. Подобається мені дуже. Я не жалкую. Вже майже 15-й рік в Збройних силах і мені подобається. Розкажіть, які ваші обов'язки і що найбільше вам подобається? Найбільше мені подобається – це стройова підготовка в частині, проходження урочистим маршем – це мені найкраще. А обов'язки мої – я діловод. Я був по мобілізації. Прийшов от мобілізацію і бачив, як просто 27-ма реактивно спасала людей. І от прийшов сюди спасати людей. Шлях військовий ще обрав у 94-му році, тому по цей час працюю, служу і відповідно шляху, офіцерського шляху продовжую службу в нашій Сумській 27-й реактивній бригаді. Чому я горжусь? Таких питань, як не подобається у військового, не повинно бути. Подобається все мені. З усіма труднощами. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.